Ф'ючерси – це зло. І так, друзі, хто далі продовжує торгувати на ф'ючерсах, а хто торгує на спотові? Як думаєте, для чого це було зроблено і цей дамп в п'ятницю вночі? Хочу висловити також свою думку. Я думаю, що це було все продумано, щоб перед великим ростом витрясти з ринку всіх, хто має нестабільну психіку, хто має нерви і хто не може дивитись, як його портфель просідає на 80% за 10-15 хвилин. А тих, хто на фьючерсах, то це зрозуміло, щоб ліквідувати. Там була ліквідація майже на 20 мільйонів доларів. А на спотові, хто торгує на спотові, він ще зміг відкупити на низах і заробити на цьому. Портфель відріс за 2-3 дні і тепер ми не в нульові, а ще навіть в плюсові. Хто хоче торгувати на спотові, дивитися, як заробляти невеликі суми, але стабільно, підписуйтесь на канал.